України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Жодної ночі без обстрілів на Дніпропетровщині знову було неспокійно. Сьогодні вночі ворог вдарив з градів по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Випустив понад 20 реактивних снарядів, повідомили в Нікопольській районній військовій адміністрації. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань. На місці обстрілу та інших територіях Нікопольщини та Криворізького району, які щодня під вогнем рашистів, працюють піротехніки, шукають нерозірвані боєприпаси та знешкоджують їх. Продовжуємо працювати над усуненням наслідків обстрілів попередніх днів. Інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють. Через безперервні обстріли Нікополя мешканцям пропонують тимчасово переїхати. Громади Нікопольського району, розташовані подалі від бойових дій, готові надати тимчасове житло. Щойно безпека мине, кажуть у військовій адміністрації, всі люди повернуться до рідного міста і разом працюватимуть над його відновленням. Наразі є тимчасове житло для сотні людей. Аби дізнатися деталі, телефонуйте на гарячу лінію 098 601 25 61. Гаряче й на іншому фронті. Аграрії Дніпропетровщини жнивують під ворожим вогнем, але вже зібрали перший мільйон тонн зерна. Жнивують зараз в усіх районах, зазначають в обласній військовій адміністрації. Сільгосппідприємства вже накосили 833 тисячі тонн пшениці та 364 тисячі тонн ячменю. Але через російську агресію в регіоні є поля, де фермери не можуть зібрати врожай. Понад 12 тисяч гектарів засіяні ворожими боєприпасами. Ще понад 400 гектарів посівів згоріли через обстріли окупантів. Проте аграрії наголошують, ворог їх не залякає. Вони продовжують косовицю, бо це запорука продовольчої безпеки держави. Запевняємо, будемо з хлібом. Врожай прогнозують у понад 3 мільйони тонн зернових. Області цього з надлишком. Агента ФСБ затримали СБУ у Кривому Розі. Зрадником виявився посадовець одного з найпотужніших промислових гігантів регіону. Спочатку повномасштабної агресії РФ чоловік збирав розвіддані щодо дислокації та переміщення сил оборони України на півдні. Також коригувальник фіксував геолокації об'єктів критичної інфраструктури і стратегічно важливих локацій, серед яких міжнародний аеропорт Кривий Ріг. Інформацію запроданець передавав окупантам через закриті канали зв'язку. У своїй доповіді відображав координати на електронних картах з прив'язкою до місцевості і детальним описом будівель та прилеглої території. А ще надсилав фото і відео цих об'єктів. Отримані дані ворог використовував для масованих обстрілів. Наразі перевіряється причетність Іуди до коригування ракетного удару по Криворізькому аеропорту, який відбувся 10 березня. За даними слідства, цей чоловік потрапив в поле зору російських спецслужб як активний користувач анонімних телеграм-каналів і заборонених в Україні соцмереж. На даних ресурсах він публічно закликав підтримати загарбників і виправдовував їхні злочини. Під час обшуків за місцем перебування зловмисника правоохоронці виявили засоби зв'язку, які він використовував для комунікації зі своїм російським куратором. У переписці присутні факти одержання агентурних завдань та звіти про їх виконання. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Русню б'ють щодня. І допомагає в цьому подарована ЗСУ «Пташка». Куплений литовцями безпілотник безжально нищить окупантів на передовій. Дрон «Мегілес» здійснив наводку вже на 18 російських бойових машин. Відео ефективної роботи летального апарату опублікував литовський журналіст Андрюс Тапінес. Він і збирав гроші. Свою публікацію він підписав, цитую, «найкраща інвестиція, яка могла бути». 5 мільйонів на дрони. Відомий український журналіст Михайло Ткач збирає на армію безпілотників. Про це повідомив міністр цифрової політики Михайло Федоров. Кожен, хто буде донатити, має шанс виграти картину «Ріг достатку». Це одна з останніх робіт легендарного українського художника Анатолія Василенка. Жертвувати можна на платформі United24. За 4 дні вже зібрали понад 326 тисяч гривень.
200 тисяч порцій з початку війни приготували та роздали волонтери фонду «Їжа життя Дніпро». Він працює з 1994 року, та фронт роботи з початку війни збільшився. Про це у прес-центрі відкритого розповів керівник благодійного фонду Юрій Варава. Команда добровольців з 15 небайдужих збільшилась до 300. Щоденно готують зо 2 тисячі обідів. Кухня вегетаріанська, у меню перше, друге і компот. А гарячі обіди розвозять по шелтерах, лікарнях та переселенцям. Та об'єми роботи поступово зменшуються, адже не вистачає ресурсів. Щомісячні витрати фонду за 2 мільйони гривень. Ця сума непідйомна для благодійників. Не вистачає також додаткових рук та харчів. Якщо бажаєте допомогти, долучайтесь. Реквізити на ваших екранах. Руки в команду потрібні завжди. Дуже потрібні нам сильні чоловічі руки, бо нам дрова постійно треба готувати. І, ну і звісно ж, дуже раді ми водіям з автівками і всім, хто має бажання прийти, допомогти, порізати, відвести, роздати. Ми спроможні виробляти 5 тисяч обідів щоденно. Так що ми шукаємо зараз спонсорів, шукаємо зараз меценатів, котрі б змогли долучитися до нас і взяти участь в такій дуже важливій діяльності. Свято радості, доброти й тепла. На 2 дні у Дніпрі можна буде поринути у світ цирку. На манежі пройде відкрита репетиція з тваринами. На мить повернутися у безтурботне дитинство усіх охочих запрошує артистка-дресирувальниця Дар'я Майчук. Дівчина родом з Луганщини. Війну зустріла в Харкові під час гастролей. Для себе чітко вирішила, якщо й буде евакуюватись, то тільки зі своїми пухнастими підопічними. До дніпровського цирку Дар'я приїхала разом із майже 40 тварин. Нині разом з іншими артистами цирку готують виставу. Дар'я запрошує охочих на відкриту репетицію, аби показати залаштунки, а головне, щоб хоч на мить відволікти людей від війни. Глядачі зможуть познайомитися з її пухнастими друзями, сфотографуватися та відчути себе дресирувальником. Фіксованої ціни за квиток немає, каже Дар'я. Кожен може пожертвувати на підтримку тварин, скільки може, а тваринки зрадіють смаколикам. Кількість глядацьких місць обмежена. Забронювати своє можна за телефоном 050 995 0420. Репетиції відбудуться 22 липня у п'ятницю о 16 та 23 липня о півдні. Я буду викликати до манежу та ставити на своє місце, тож хтось побуде у ролі дресирувальника. Якісь парні трюки теж зі мною глядач зможе спробувати. Дресура, як то кажуть, це батіг та пряник, але я хочу донести, що це пряник та дресувальник має вміти знаходити спільну мову зі своїми тваринами та розмовляти з ними на їх язику, так скажемо. Навчайся мінній безпеці та отримай подарунки від партнера. ДСНС України та Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» об'єднали зусилля. Відтепер у кінозалі є відеоуроки, які ведуть сапер ДСНС Василь Хміль разом з пухнастим напарником, талісманом чернігівських рятувальників песиком Патроном. Нагадаємо, серію роликів розробили ЮНІСЕФ спільно з надзвичайниками, Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та Нацполіцією. Вони навчають дітей та дорослих, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети та як діяти у випадку їх виявлення. На платформі також збирають кошти на підтримку поранених рятувальників та родинам загиблих ДСНСників, які віддали своє життя, розміновуючи від рашистських подарунків українську землю. Наразі онлайн-кінотеатр розігрує 10 підписок на найкращий тариф сервісу. Детально про умови розіграшу на офіційній сторінці та у соцмережах. Долучайтесь до доброї справи та навчайтесь разом з псом-сапером.
постарішав на 150 мільйонів років. Польські палеонтологи знайшли новий вид давніх морських лілій і назвали його на честь українського президента Володимира Зеленського. Скам'янілості раніше невідомої істоти юрського періоду знайшли в Ефіопії, а потім доправили до лабораторії в польське містечко Катовіце. Розмір стародавніх лілій 5 сантиметрів у діаметрі. Тварина мала 10 довгих лап і гострі кігті, схожі на щупальці, якими хапалася за морське дно. Також вона, як і сучасні морські лілії, мала здатність до регенерації. Науковці зазначили, назвали знахідку на честь Володимира Зеленського за мужність і відвагу, проявлені в захисті вільної України. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Продовжуємо наближати нашу перемогу на всіх фронтах. Ми мужня країна, Україна!